Отже, Юля побувала не де-де, а, власне, на окрузі самого Володимира Михайловича Литвина. Кажуть, що там дуже пощастило всім виборцям, які народилися і виросли на цьому окрузі. А чому, знає Юлія Банкова. Новоград-Волинський – батьківщина Лесі Українки і Володимира Михайловича Литвина. Це багаторічна вотчина багаторічного голови Верховної Ради. Торік він пройшов до парламенту по мажоритарці. Його округ номер 65 – це місто Новоград-Волинський і ще 4 райони. «Я ваш, а свій завжди допоможе», – записав Володимир Литвин у своїй передвиборчій програмі. Як депутат своїм допомагає, маємо нагоду перевірити. Хто народний депутат від округу цього, знаєте? Ні, не знаю. Як не знаєте? А Литвин? А? Литвин Володимир Михайлович. Не знаєте такого? Знаю. Знаєте? Знаю. А я вам депутат тут? Ну, народний депутат від цього округу, від Новоград-Волинського. Так? Не знаю. Не знали ви цього? Не знав. Ну, знаю, що він у села газ вів. Знаю, там, ну, Киянку, Канунничі, куди знаю, це робив. До виборів чи вже якісь не виборів? Не, до виборів, до виборів. Взагалі, я вважаю, що так допомагає. Особисто мені він навіть допомагав з тим. У мене, наприклад, одної дитини ДЦП, і в друга також має проблеми. Він нам навіть допомагав з реабілітацією. Він виділяв кошти, у нас пройшов ремонт нашого будинку рад. Ну, виділені кошти державою, також був відремонтований палац нашого культури. А часто буває нашого... тут, не знаю. Часто приїжджає. А чому це видно? Ну, тому що одразу у нас збільшується кількість, в принципі, така, можна сказати, в міліції. Ми маємо змогу бачити по машинам. Тобто, коли у нас така делегація якась іде, ага, зрозуміло, що хтось таки до нас приїжджав. Ну, і, в принципі, в місцевій пресі. Ну, дуже часто, кожен його майже приїзд, в нашій місцевій пресі, він як висвітлюється. Депутат від вашого округу хто, знаєте? Знаю. Хто? Литвин. І як він вам, як депутат від округу вашого? Ну, що я вам можу сказати? Скажіть, як він? Я з ним не зустрічався, поки ще не обращався. Так? Як чоловік він вроді добре, а так хто він, його знає? А буває тут часто, не знаєте? Ну, так, да, раніше був. Бачив. Ой, другий раз бачив. Після виборів чи до? І після, і до бачив. А як це видно по місту, що він приїжджав? Ну, машини, по машинах видно те саме. І по тому, по пресі, по радіо. Ви голосували, що ви чекали від? Що? Ну, щоб та робота була, трошки сніг возили. Ну, хазяїн треба, щоб був над ними. Другий депутат, ми нічого не бачимо. Його ми часто бачимо і ощущаємо на благоустрої нашого міста. Як від народного депутата, чого від нього чекаєте? Що він що буде робити? Хай тільки не збиває темпи свої те, що робить зараз, і буде достатньо. И Ленин такой молодой. Добрий день. А ми хочемо в приймальню Володимира Михайловича. З телеканалу ТВ. До Володимира Михайловича приймальня. Ага. Ну, його зараз немає. Можливо, хоча б є помічник. Ну, треба звернутися до Іванюка, мабуть. Микола Іванюк – помічник Володимира Литвина. Оскільки ми приїхали без попередження, довелося годинку зачекати. Згідно з тим, що написано на табличці, то Володимир Михайлович приймає 2 години на місяць людей із виборців із міста Новоград-Волинського і 2 години на місяць людей із району. Небагато. Є прийомні дні. Один прийомний день на місяць, 4 години, правда? А в нього 4 райони і 5 місто. І всюди є приймальні. Так, всюди є приймальня. Микола Олексійович в минулому голова райдержадміністрації, міський голова Новоград-Волинського. Тож проблеми округу знає, як ніхто інший. Правда, тут ремонт треба робити, але все є. Я б єдине, щоб він мені... Кажіть. Знаєте, що із хорошого не зробити погане. Ми нічого, я навіть тексту свого не додаю. Все, як розкажете, так і є. Він тут буває по 2-3 рази на місяць. Є листи, які ми самі на рівні своєму розбираємо і за належності відправляємо до місцевих органів влади, до керівників підприємств. Є листи, які ми не можемо вирішити, і не це. Ми адресуємо їх Володимиру Михайловичу. Він персонально сам розбирає ці листи, дивиться і приймає якісь міри, такі, які він... Що за такі проблеми, які? А тут проблем багато. Життєво тут люди дуже багато звертаються за допомогою. Пролікуватися. Люди звертаються по питанню земельних різних питань,
але найбільше матеріальної допомоги. Звернення громадян, листи відповіді з державних органів влади, протоколи зустрічей з виборцями. Традиційно у приймальні народного депутата вся документація в папках. Добичте, такий великий поселений, десь до 5 тисяч чоловік. І там закривалась, була лікарня дільнича. Її закривалася. Володимир Михайлович вирішив, її не закрили. Довбиська лікарня розташована у тихому, спокійному місці. Тут навколо ліс і свіже повітря. Усі у селищі знають, що цю лікарню мали закрити, але вона і досі стоїть тут, і досі лікують людей. Щоправда, лікарня таки поменшила, і навіть Володимир Литвин цьому не зарадив. Житомирщина – не перший регіон, де виборці просять своїх депутатів захистити їх від медичної реформи. Тут відбулося скорочення. Півбудівлі забрали для самотніх літніх людей, в іншій частині – денний стаціонар для місцевих, який обслуговують троє медиків. Ви проїхали, бачили, що на такій відстані ходити на денний стаціонар людям незручно. Я як туди приходжу, я хочу проколотися і капельницею переночувати. Ну тиждень мені треба для того, щоб пролікуватися. А можливості такої немає. Була міська лікарня, переформували у лікарську амбулаторію сімейної медицини. Це було велике нормальне селище. Це були великі села, які примикали до Довбиша. Нема вже цього. Залишається лікарня кожен рік. Лікарня спочатку 50 ліжок, потім 30 ліжок, потім 20 ліжок. Все скорочилося, нема кого лікувати.